Як часто ми чуємо спорт поза політикою? А наскільки це актуально зараз для нашої країни, де, ігноруючи моральні норми, футболісти їдуть на заробітки до країни-агресора? Ми у містечку Клевень, де знаходиться на реабілітації екс-карпатівець та учасник бойових дій на Сході Олег Івахнюк. Мені треба скидати курити, бо я теж почав 3 роки тому курити, блін. На війні, знаєш, так щось потягував це, блін. І так щось і... А потім ці болі були, воно якось так курилось. Бо ми ну, тільки тоді попадали в лікарню, в них не було таких обезболюч. Там таке, знаєш, якийсь аналгін з дімедролом, ну куди? Ну ладно, я хоч з ногами, а пацани без ніг. Ну і знаєш, ці фантомні болі. Наприклад, каже, мене коліно болить, а коліна нема. Він каже, та є, типу, та нема, кажу, в тебе все, та я кажу, ноги нема. Його історія починалася так, як і багатьох інших хлопців із маленьких містечок, які марили великим футболом. Олег Івахнюк своє дитинство провів у селі Голень поблизу Калуша, а згодом спробував свої сили у львівському спортінтернаті. У 10 класі підписали контракт з Карпат. У нас 6 чоловік там підписали. Юра Шевчук, Макс Вищук, Шмаку, Женя. Школа Шахтаря тоді теж хотіла забирати, але я підписав контракт, вже був з Карпатами. Ну, мечта в мене була грати в Карпатах. Карпати, Карпати і ще раз Карпати. Ну, навіть коли приїжджало Динамо, то ну, ніхто не болів за Динамо, всі за, ну, за Карпати боліли. Що, ну, нашому тренеру Олегу Дмитровичу ну, було чим гордитися. Ну, Олег Івахнюк поступив к нам по рекомендації тренерів. Калужська дитсько-юнацька спортивна школа. У нас хорошие связи с тренерами, и мы, естественно, держим с ними связь. И набор, когда делаем, то просим тренеров, лучших ребят к нам на просмотр. Вот, приехал Олег Ивахнюк по рекомендации тренеров. Такой целеустремленный, хороший имел удар с левой ноги. То, что вот я помню, это прошло много лет уже. Очень, как бы вам сказать, нацелен на ворота, забить. Вот такие качества очень хорошие, которые для полузащитника, он играл на позиции полузащитника, нападающего. Вот, хорошая скорость была, что вот бросалось в глаза, то, что я помню по памяти. То есть он мог закрыть всю левую бровку, он мог сыграть и защитника, мог сыграть и полузащитника, и нападающего. Покінчивши із професійним спортом, Олег підтримував форму у любительських командах, аж поки у лютому 2014-го не почалися буремні події у Києві. На Майдан вже екс-футболіст поїхав за покликом душі. Тоді він і подумати не міг, що ця поїздка повністю змінить його життя. Я почув, що там, ну, там Майдан починається туди-сюди, і зайшов до товариша там в гості, він мені показав ну, по інтернету там зйомки. Як почали ну, там, збивати міліціонери цих студентів. І показали в КМДА з другого поверху, там теж Беркут викинув жінку, там десь років 50, може 60, типу, з вікна з другого поверху, прямо в вікно типу, викинули. Ну, і мене ну, просто зашторило. Я вирішив типу, поїхати. Ми троє, там три хлопці сказали, що жалко стало просто тих дітей. У мене теж є дитина, я знаю, що таке, розумію. Раді того поїхав. Ну, а потім почалося Грушевську, на Грушевську, куди відступати, якщо. І стріляли там, почали з помпових стріляти, закінчилось з калашав, ну, з калачів стріляли. І люди були злі, ну, і тоді почалась відповідь. Тобто. Потім вбили от ми, нашого друга Нігояна, ну, ми разом з ним жили в палаці. І тоді вже була злість дуже серйозна. І прийшлося з ними тобто, встраювати там різні ну, бої, чи могли, там, палками, коктейлями. Але у мене, по-моєму, чи з калаша, чи що, от у мене був бронежилет, слава Богу. То мені Аміна, кстати, його дала. Вона їхала в Одесу і каже, Олег, типу, ну, візьми бронежилет, бо там ну, крали, типу, бувало, що люди. Вона каже, я знаю, що ти його типу, ну, де не дінеш, там, можеш собі носити. І я так його собі надів, і мені повезло, типу, що ну, попало сюди, і цей бронежилет мене спас. Коротше. Після Майдану патріот вступив до батальйону «Донбас». 17 липня 2014 року брав участь у боях біля Попасної, що на Луганщині. Наступного дня загін потрапив у засідку. Олег вийшов із неї живим, але з 3 пораненнями – наскрізним, сліпим та осколковим. У підсумку – перелом лівої стегнової кістки та необхідність в сучасному лікуванні. Вже не для того, щоб грати в футбол, просто щоб самотужки вставати з візка. Побачили ми слово те, що написано «попасне» і попали дуже серйозно в засідку. Там нас окружили буквою «П».
Ну, ми тільки туди зайшли, ну там так по нас стріляли, що ну, ми навіть не мали голову, ми всі попадали. Десь, може, минут 30 ми намали, навіть, ну, асфальт був як рідна мама. І, ну, і вже закінчилися у нас боєприпаси. Там когось вже вбили були, ну, я знаю, там біля мене теж хлопці. Мене ранило. Наші почали відступати, бо боєприпаси закінчились. Вони почали відступати. Я вже думав, що мене вже там, ну, що залишить, типу. Бо я дивився, ті поїхали. Я так, ну, не знав, що робити, бо нам завжди тоді на початку казали, що краще в плен не здаватися, краще, ну, типу, там, чи зірватися, чи що. А тоді мене, ну, якось так, ну, можна сказати, заварило було серйозно. Я, ну, там, запхав, у мене були дві гранати тут, РГД і Ф-ка, я запхав два пальці, просто лежав. Бо я вже не чув, навіть, як, ну, як там сєпари, ну, було чути, як вони там щось кричать. Я думав, за мною вже не вернуться. А тут, гоп, ну, до мене підбігає, ну, мій друг Кені, його позивне, типу, ну, я його не бачу, сьогодні мені ззаді, таку, ну, пощечину дає, каже, ти що, дурак, каже, ти що, типу, робиш? Ну, швидко руки мої забрав, що я десь там на цей не вирвав. Ну, тобто вони за мною вернули 6 чоловік, він в тому числі, типу, і не виносили десь, може, півтора години, бо вони побачили, що вони за мною вернулися і почали по нас стріляти. Але, слава Богу, нікого не заділо. Вони мене так несли по чуть-чуть, там, оп, починається обстріл, вони мене кидають, тому що вони не можуть мене швидко це десь. Кидали мене на асфальті, самі розбігалися, там, ховалися, ну, в соняшнику. Відсиділися трошки там туди-сюди. Я вже їм кричу, кажу, ну, типу, лишіть мене, ну, спокою. Бо я думаю, що я вже все, типу, ну, що це, нема смислу мене нести. Але нічого, вони не здалися, донесли мене, і, ну, ніхто в них не попав, не ранило нікого, слава Богу. Достав мені одну пулю, бо я не знав, що в мене стільки пуль в нозі було. Я думав, що в мене, ну, тут в бедрі. Я думав, мене, він достав одну пулю, каже, все, боєць, там, місяць-два і далі в бой. Я думаю, о, думаю, взагалі сказка, типу, ну, думаю, прикольно. Але мені так погано, ну, тошнить, то я чую, що, ну, що зі мною взагалі не так. Мене ноги від, ну, нога відказує повністю, такі болі, ну, взагалі ужасні. І мене відправили в Харків тоді. Привезли в Харків, ну, там на рентген, типу, і лікар каже, швидко, типу, ну, його на операційний стіл. І все, і я вже зранку просинаюсь, він приносить такий пакет. Там в пакеті там, ну, ще одна там, від Калаша, там, ну, 5,45, 12,7 калібр, там от капуля здорова з оболочкою. Тобто, я типу, йому кажу, то не моє. Кажу, мені вже кажу, ну витягнув, він каже, та твоє, каже, викав те дира, каже, то все, типу, твоє. Загалом Олег Івахнюк переніс 22 операції. Завдяки підтримці небайдужих та волонтерів він відправився на лікування до Барселони. Воїн був не один. Його постійно підтримували. Забрали в Іспанію, приїхав в Іспанію. Але, ну, але ті гроші, які зібрали на Україні, їх було, ну, взагалі, ну, тобто недостатньо. Їх там щось хватало, може, максимум, може, тиждень. Бо я навіть не знав, що там такі розтінки до тієї Іспанії, що там якась супер та лікарня. Чи, ну. Самі люди, українці, які там були в Барселоні, спочатку в Барселоні, ті, що їх стільки приходило багато, що чесно, я так все почував, як в Україні. Ну, він приїхав, там каже, так і так, я там такий-то, такий-то, там Олег Смолійчук. Каже, ну, там, хочу тобі допомогти, також, ну, допомагав там фінансово. Ну, він просто приходив, там, ну, ми спочатку спілкувалися, він якісь там, ну, там, фрукти там завжди, бо я йому кажу, ніколи не кажу, на що мені щось власне, тут все, ну, тобто є, там, кормлять, все нормально. Ну, він завжди там відкриває тумбочку, положив, закрив. Тобто я навіть, ну, не знаю, каже, що ти, кажу, типу, ложиш там. Він каже, так, щоб ти мав, типу. Але каже, нікому, типу, не кажи. Заходить так і так, каже, не хотів би, типу, ну, знаєш, що такий, типу, тренер Сітлтера, ти ж розумієш. Ну, я кажу, ну, я розумію, там, ну, там, роботу, що до чого, там, як то, ну, при, ну, хоча б приблизно, то точно знаю. Він каже, ну, я хочу там, тебе попробувати, типу, якщо ти не проти. А я кажу, я, ну, в принципі, я согласенка, бо я хочу, ну, ну, залишатися у футболі завжди, але кажу, я навіть встати не можу. Я дізнав в колясці, там, ну, міг просидіти, ну, хвилин 10, може, максимум. Він каже, нічого, щось придумаємо, каже, як так, каже. Можна і так, каже, щось, ну, типу, придумаємо. Я думаю, що як придумаємо, Бог його знає. Але зараз мені вже набагато легше, я вже в колясці сижу, то вже трошки стою. Для початку він буде селекціонером. За допомогою платформи Вайскаут він буде відслідковувати. Працювати на селекцію, відслідковувати всіх цікавих нам гравців на футбольному ринку, писати по них звіти і доповідати селекційному відділу. А коли вже поставимо його на ноги, відповідно, вже будемо підключати більше до роботи в академії. Нам потрібно його досвід і його патріотизм. Вон це я був тоді в Гісоні, це теж українці, які теж багато чим допомагали.
Ну, це на Худунках. Олег Івахнюк залишив рідний дім у грудні 2013-го. Після 4 років війни та лікування він нарешті повернувся. Зараз колишній футболіст та боєць АТО проходить реабілітацію у містечку Кливань на Рівненщині. Робота в Карпатах – це шанс повернутися до нормального життя. Для того, аби шукати для рідного клубу нових талантів, підійде не лише футбольна наука. Куди більше знадобиться життєвий досвід, адже той, хто пройшов війну, одразу визначить, на кого можна покластися і з ким можна піти у розвідку. Може, мій буде п'ятий такий. Ну, це новіший. Дякую велике. Карпати. Карпати назавжди. Було розпорядження нашого почесного президента. Карпати своїх не залишають. Повідно, повірте, це не останнє наше підсилення. Футбольному клубу «Карпати» потрібні люди, які не на словах знають, що таке патріотизм і справжній карпатівський дух.